Працівники державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» також вийшли на толоку 29 квітня. Портовики виконували одразу декілька видів робіт. Висаджували рослини у парку Приморському та на клумбах проспекту Миру. Також активісти прибрали територію пляжу «Берелес». До організації толоки керівництво підприємства підійшло масштабно. На захід запросили представників усіх підрозділів. Сьогодні прекрасний день, сонце. Нет нічого краще, ніж прийти сюди з друзями. Многие прийшли з дітьми поубирати, зробити наш дом, наш город чище. Тобто ніякої другої мотивації людям не потрібно. Це отличне время після того, як ми поработаємо. Нас чекає небольшой імпровізований пікнік. Вот. Ну, мне кажется, что это очень интересно, здорово, весело и очень поучительно для детей. Аби охопити одразу декілька ділянок, учасники прибирання розділилися на три групи. Частина активістів висаджувала деревця «Туй» у парку Приморський. Досвід такої роботи, зізнаються портовики, мають не всі, але запало у новій справі їм не позичати. Чесно говоря, второй раз в житті це делаю. Вот. И от работы кардинально это все отличается. Вот. Но, тем не менее, все впервые делается, и как бы это полезно вот, для общего развития. Мне нравится, и оно должно быть всегда чисто убрано. Много деревьев, много саженцев, цветов. Можно разгрузиться как-то по-своему, не знаю, пообщаться с людьми по-другому, не в рабочих моментах. Ну, я думаю, так чаще треба робити. Думаю, кожну суботу виходили б, сажали по три дерева, було б отлично. Паралельно ще одна група займалася благоустроєм проспекту Миру. На його клумбах тепер ростимуть 200 кущів трьох видів барбарису. Це дуже невибаглива та тим не менш витончена рослина. Зима і жаростійка та може рости навіть у бідному ґрунті. Усі рослини були закуплені на теплицях Одеського припортового заводу. Під час вибору екземплярів адміністрація порту Южний радилася із керівництвом КП «Екосервіс». Також спеціалісти комунального підприємства проводили інструктаж для портовиків на усіх етапах висадки. Вообще-то мы работали, наверное, уже на протяжении двух недель. Мы постоянно обговаривали, как это все будет происходить, сколько нужно инвентаря, сколько нужно людей, какой посадочный материал. Это мы обговорили заранее и не один раз. Мы сразу определили, сколько, куда надо количество людей и посадочного материала. И вот люди работают, сажают, молодцы, справляются. Нам очень нравятся такие акции. Мы уже второй год подряд с портовиками проводим такие акции. И мы еще рады принимать от них вот такую вот помощь. Мы вот именно запланировали те растения, которые вписываются именно вот в эту общую композицию парка Приморского и на проспекте Мира. Усі учасники толоки проходили реєстрацію. У заходи взяло участь більше, ніж 250 працівників підприємства. Багато хто з них прийшов із маленькими помічниками. З дітьми прийшла. Дуже цікаво. Вони дуже люблять з землею, діло іметь, сажати, копати. Я прийшла з мамою і з сестрами. Я спочатку висаджувала рослини, з горшочків їх витаскувала, а зараз так допомагаю. Я прийшов зі своєю сестрою Вікою і з бабушкою. Так, а что тут делаете? Мы садим цветы, кусты и засыпаем их. Сейчас машина приедет и будет поливать. Я высовывал с бабушкой из горшков цветы и ложил туда, а потом засыпал землей. Дочь очень активно помогала, она и поливала, она и сажала кустики, она очень активно помогала, участвовала в мероприятии. Ну, дітей треба приучати з дитинства к чистоті і к порядку. Найбільша група активістів прибирала узбережжя пляжу на Берелес. Ця територія не належить порту, але працівники підприємства не змогли пройти повз такого безладу. Те гори мусора, которые оставили после себя наши гости, отдыхающие на побережье территории, которые отношения к нашему предприятию не имеют. Но это инициатива наших работников. Мы не можем смотреть, когда вот загрязняются берега Черного моря, понимая, что надеемся, когда приедут и увидят, что здесь убрано, может, все-таки обратят на это внимание, и люди будут по-другому вести. Мы даже думали плакаты от имени Нептуна здесь увіковічить. Попередньо група скаутів виїхала на місце, аби оцінити масштаби майбутньої роботи. Картина, яку побачили активісти, неприємно вразила їх. На самом деле это шокировало, потому что когда все здесь отдыхают,
никто не замечает такой горы мусора, да, то есть это нормально, все лежат на подстилках, там кто-то выпивает, кто-то своими делами занимается. Когда все пришли, все это собрали в кучу, ну это просто ужас, реально просто ужас. Вот. Но ничего, потихонечку все это рассасывается. Очистили, будет куда летом приехать. Ревностно буду относиться к гостям и к нашим людям, которые опять сделают то же самое, и мы будем в следующем сезоне опять убирать. Ну, а как бы, может, постепенно мы придем к тому, что люди поймут и будут убирать за собой то, что они привезли. Во всяком случае, каждый раз, когда я приезжаю сюда отдыхать, я еду с большим мусорным мешком и уезжаю с полным, пристраиваю его там в наши урны. Спільними зусиллями портовики зібрали більше 40 кубометрів різного виду сміття. Для того, аби спресувати та вивезти його на сміттєзвалище, було залучено спецтехніку порту Южний. Я дуже доволен, і навіть не стільки, що вийшло таке кількість людей, а скільки от нам допомагає погода. Ми допомагаємо друг другу. От ви бачите, тут от построєна була схема, у нас було 3 бригади, і ті, які в місті вже відпрацювали, они закончили раньше, мы их подхватили и все приехали сюда уже. То есть я говорю о какой-то, ну не то, что там взаимовыручка или взаимопомощь, просто у меня был красный телефон и говорят, вот мы здесь закончили, что мы делаем дальше, дайте нам транспорт, мы поедем сюда. По завершенню толоки на всіх учасників очікував пікнік від комбінату харчування ДП МТП «Южний».